Народний фронт обурений тим, що минулого тижня Конституційний суд України планував скасувати процес люстрації. Стара перевірена схема часів Януковича. Так само, як свого часу руками цього ж Конституційного суду з тим самим складом суддів Янукович узурпував владу, споплюживши Конституцію, тепер ці так звані судді хотіли дозволити різним прихвистням режиму Януковича займати державні посади. Це план перевороту. Від імені Народного фронту відповідально заявляю, нинішній склад Конституційного суду має піти у відставку, а не шантажувати країну перспективою повернення грабіжників і бандитів Януковича. Питання люстрації принципове для Народного фронту, і ми будемо жорстко реагувати на спроби скасувати закон про очищення влади. Ми не допустимо капітуляції перед бандою Януковича. Цей закон є принциповим для нашої фракції і має особливе політичне значення для держави. Ми започаткували процес люстрації, ми доведемо його до цілковитого і логічного завершення. Якщо КСУ таки задумає скасувати відповідний закон, Народний фронт одразу зареєструє новий законопроект і зробить все, щоб парламент його підтримав. Хочу звернути увагу, пане голово, на законопроект номер 2695, яким передбачається внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань люстрації. Це законопроект авторства Леоніда Ємця, Ігоря Алексєєва та Єгора Соболєва. У цьому документі якраз передбачена люстрація також і суддів Конституційного суду та враховані усі рекомендації, зауваження Венеціанської комісії. Але законопроект з березня лежить в профільному комітеті. Тому звертаюся до вас дати доручення, щоб його розглянули і першочергово ми його проголосували, для того, щоб зупинити цю навалу і не дати зупинити процес очищення влади.